в Союзі. Але це, звичайно, не дешево. Але ми витрати будуть навіть більше, якщо ми дозволимо, щоб це сталося. Якщо ми дозволимо Росії продовжувати звірства, злочини в Україні. Кожного дня українці платять за це своїм життям, тому ми мусимо надати кошти, боєприпаси, зброю. Для того, щоб ця самопожертва мала ціль і українці могли продовжувати те, що вони роблять. Важливо, щоб це було затверджено якомога швидше. Я з самого початку говорив, якою буде відповідь Сполучених Штатів. Я говорив про те, що буде вторгнення, і так вторгнення відбулося. І я сказав, що ми не будемо надсилати американських військових для того, щоб воювати в Україні, але ми будемо координувати, будемо мобілізувати відповідь західного світу проти російської агресії. Ми зруйнували цей міф про те, що вони можуть діяти далі. І ми надаємо їм зброю, надаємо Україні зброю для того, щоб захищатися і на Сході, і в інших регіонах. І, як я казав, ми не нападаємо на Росію, ми допомагаємо Україні захиститися від путінського вторгнення. Путін, якщо хоче, він може припинити це вторгнення. Росія є агресором, і світ мусить притягнути Росію до відповідальності. Це продовження російської агресії тягне за собою надзвичайні людські витрати. Ми бачимо ці звірства, ми бачимо воєнні злочини. І поки ці напади, ці злочини тривають, ми будемо продовжувати боротися проти цього. І я кажу, потрібно думати про те, що робить американська преса. Ця відвага, яка потрібна цим журналістам для того, щоб перебувати в воєнній зоні, продовжувати мовлення з цих зон. Я маю надзвичайну повагу до журналістів, які ризикують власним життям для того, щоб світ почув правду. Уявіть, якщо б у нас не було цієї інформації, це був би інший світ, інші обставини. За останні пару місяців Росія почала проводити брутальні напади на Україну. І ми відповіли поставками зброї до України в рекордно швидкі сроки. І російські війська мусили полишити Київ. Це не означає, що вони не будуть спробувати повернутися, але поки що вони пішли. І ми надаємо боєприпаси Україні, зброю, габиці, артилерійські системи. Ми надали 10 проти танкових систем до одного російського танку. Ми допомагаємо їм захиститися проти російського нападу. Допомога надходить від союзників і партнерів по всьому світові, включаючи протитанкову зброю. І ми оголосили велику частину нового устаткування. І цю зброю можна напряму використати на полі бою. Але фактично ми вже вичерпали ці повноваження на асигнування, які були затверджені законопроектом минулого місяця. Тобто фактично в нас немає грошей. І для того, щоб продовжувати цю допомогу, я надсилаю Конгресу додатковий запит на асигнування для того, щоб не було перерв в нашій допомозі зброєю, економічної та гуманітарній допомозі. Це так звані додаткові асигнування, важливі для критично необхідної оборонної допомоги для України. Це допоможе Україні оборонятися проти російської агресії. Йдеться про ще більше проти броньованих систем, артилерійських систем.
та іншим. Необхідно також надавати гуманітарну допомогу. Це прихисток, ліки, їжа і так далі. Потрібно надавати допомогу тим, хто хоче втікти від конфлікту в інших країнах. Потрібно також утримувати відкритими школи та лікарні. Потрібно, щоб українці отримували виплати. Також цей конфлікт долучається до дефіциту продуктів харчування по всьому світові. Україна була надзвичайно великим постачальником світовим саме продовольчих товарів. І Путін блокує поставки. І він говорить про те, що це санкції, але не це абсолютно не так. Не через санкції, а саме через путінську агресію виникає ця продовольча криза. Тому ця моя ініціатива дозволить американським фермерам більше виробляти. І це буде добре для Америки і для світу. В цьому додатковому запиті ми хочемо розширити внутрішнє виробництво і резервувати критичні матеріали, такі як нікель, літій, поставки яких були зруйновані через путінську війну в Україні, а вони є надзвичайно важливими для виробництва автомобілей. Я сподіваюся, що конгресмени це швидко затвердять. Наступного тижня я буду в Алабамі на заводі, який виробляє джавеліни, ту зброю, яку ми насилаємо Україні. І для того, щоб подякувати американським працівникам за таку допомогу, за їхню важку працю, яка відіграє критично важливу роль в стримуванні агресії Путіна. На додаток до цього додаткового запиту, я також в Конгрес надсилаю пакет заходів, які забезпечує, щоб ми мали доступ до активів олігархів, отриманих злочинним шляхом. Це ті, хто є клептократами. Це погані хлопці. І цей законопроект надасть можливість нашим правоохоронцям розширити свої повноваження і конфіскувати ці активи цих російських клептократів і забезпечити, що ці активи після їх продажу кошти можуть бути спрямовані на допомогу Україні. Також вчора Росія виступила з загрозою проти двох наших союзників, загрозою відключити газ. Деякі європейські країни стикаються з більшими складнощами в обмеженні імпорту газу з Росії, ніж інші. І ці дії вказують, що газ – це не просто товар, це зброя, яку використовує Росія проти тих, хто виступає проти них. Хочу чітко сказати, що ми не дозволимо Росії залякати учасників, залякати всіх проти цих санкцій. І ми проводимо переговори з Кореєю, з Японією, з іншими країнами для того, щоб допомогти нашим європейським союзникам протистояти Росії. Загрози не виграють, агресія не переможе. Європа і світ мусять переходити на чисту енергетику. В США ми це робимо. Минулого року ми розвинули більше вітряної енергетики, сонячної енергетики, ніж
в інші часи. Цього місяця ми більше зусиль приділяємо розвиткові атомної енергетики, яка є більш чистою порівняно з традиційними джерелами. Тобто все це те, що ми робимо, це інвестуємо в українські свободу, українську безпеку, і це невелика ціна для того, щоб захистити демократію. За нашу історію ми знаємо, що диктатори, якщо вони не сплачують ціну за свою агресію, вони вдаються до більшої агресії. І загрози для Америки, для світу тільки зростатимуть в такому випадку. Важливо, що наша єдність з Україною, наша єдність з союзниками та партнерами надсилає чіткий сигнал Путіну. Також ми надсилаємо чіткий сигнал про те, що ми не будемо послабляти нашу боротьбу з коронавірусом. Тому в моєму запиті 22,5 мільярда доларів буде закладено на захист від коронавірусу. Чому ми досягнули такого великого успіху в минулому? Тому що ми співпрацювали з виробниками ліків і завчасно змогли отримати ці препарати. Тобто ми не можемо зменшувати темпи в тому, щоб забезпечити населення вакцинами. Потрібно розробляти антивірусні препарати. Це надзвичайно важливо для американського народу. Також ми надали більше вакцин світові та медикаментів, ніж всі інші країни разом. Сполучені Штати роблять все можливе для того, щоб вирішити проблему з в каналах розповсюдження, і ми мусимо вживати дій. Дякую. Питання стосовно, що ви хочете сказати тим, хто є біженцями з України і є зараз на півдні країни. Зараз є чіткі засоби, як можуть українці переїхати з Європи до США без того, щоб бути на південному кордоні США. І ми зараз розробляємо процедуру також стосовно цього питання. Але не потрібно їхати на південний кордон. Їдьте напряму сюди. Російські коментарі кажуть, що цей конфлікт є конфліктом Росії з НАТО і Росії з США. Що ви вважаєте стосовно цього? Лавров також сказав, що це проксі-війна, не пряма війна. Це неправда. Мене це непокоїть, тому що відчувається відчай, який відчуває Росія стосовно провалу і неможливості виконати ті цілі, які перед собою вони поставили. Тому думаю, що це відображає не правду, а це відображення їхнього провалу. І українці вже мають певні спроможності, щоб опиратися російським військам. Але не можу сказати, що США і НАТО долучені в тому, щоб знешкоджувати російські танки. Тобто, перше, це провал Путіна, і друге, це не потрібно просто так говорити про можливість застосування ядерної зброї. Стосовно розділу 42 питання, це дозвіл на очікування рішення про притулок.
на кордоні. Ми запропонували скасувати це положення до кінця травня. Суд нам сказав, що поки що ми це не можемо це зробити. Це може робити суд, він може не дозволити нам проводити. Ми готові до будь-чого, що зробить Росія. Це питання було, якщо Росія буде вживати дій проти Америки. Як ви знаєте, в Польщі є великі резерви газу, Болгарія також має, хоча не так багато. І ми працювали з нашими союзниками з Японії, щоб наші поставки газу, які ми надсилаємо до цих країн, могли піти до Польщі та Болгарії. Це все, що я можу наразі сказати. Сьогодні є дані про спад економіки. Чи турбує вас рецесія? Ні, мене не турбує рецесія. ВВП впав на 1,4%. Але минулого кварталу збільшилися споживчі витрати, як на товари, так і на розваги. Також безробіття є на найнижчому рівні з 70-х років. Рекордна кількість, 1,5 мільярда бізнесів було створено минулого року. Сенатор Скотт, республіканці хочуть підвищити податки на середній клас, і це і на власників бізнесу. Я думаю, що ви бачите це зростання в країні. І на нього вплинули і коронавірус, і ті затримки, які виникли через пандемію. Хтось зараз прогнозує рецесію в 2023 році, і мене це непокоїть, але я знаю одне. Якщо республіканці хочуть щось зробити задля економічного зростання, вони мусять допомогти нам скорочувати дефіцит бюджету, як минулого року ми зробили, для того, щоб затвердити податковий кодекс, який би працював і забезпечив, що кожен сплачує відповідну частку. І податки не потрібно збільшувати для середнього класу, потрібно, щоб кожен сплачував чесні відповідні податки. Як я сказав, що компанії, які заробили мільярди доларів, не сплатили жодного центу за податків, це неправильно. Буде пов'язані коронавірус і Україна в одному законопроекті. Мені все одно, чи окремо два законопроекти, чи один буде, як їм зручніше. Стосовно студентських боргів. Перше, що ми зробили, це реформувати систему, яка не працювала для всіх. Це система з списання студентських боргів для тих, хто працював на держслужбі. І там великі суми були прощені, були скасовані. І я думаю про певне зменшення боргів студентських, але не таких масштабних, як ви вказали. Я думаю, що будуть додаткові прощення боргів. Дякую. Дякую.